Рік війни. Ми боремося, ми перемагаємо і ми переможемо. Це відео – хроніка податкових змін, що відбувалися в державі за цей лютий рік. Які податкові пільги приймали, як вони мінялися і до чого ми зараз з вами прийшли, про все це обговорюємо в цьому відео. Першим документом, який був прийнятий після оголошення Путіним війни, звичайно, що був указ президента про введення воєнного стану на території України. Як ми зараз бачимо, його потім будуть продовжувати неодноразово. Саме цей документ запустив всі юридичні процеси переведення держави на воєнні рейси, і поки українці відбивали столицю, розроблялися податкові пільги для бізнесу. В першу чергу хочу нагадати, що відреагувала банківська система, і було введено ліміт на зняття готівки не більше ніж 100 тисяч гривень в день для одного банку, і хочу нагадати, що цей ліміт діє і до сьогодні. Крім того, одразу зафіксували курс долара згідно курсу НБУ, і його встановили на рівні 29 гривень 25 копійок. Думаю, ви пам'ятаєте цей курс. 21 липня за півроку боротьби його збільшать до 36 гривень 60 копійок. Також вводять таке поняття, як критичний імпорт. А це означає, що купити валюту можна буде тільки для тих товарів і послуг, які ви купляєте за кордоном, згідно переліку критичного імпорту. Постійно цей критичний імпорт розширюється. Станом вже на сьогодні цей критичний імпорт фактично має весь спектр товарів, а от купити якісь послуги за кордоном фактично неможливо, оскільки критичний імпорт послуг дуже обмежений. Також 26-27 лютого приймаються два досить важливі підзаконних документи, а саме це сертифікат Торгово-промислової палати про встановлення форс-мажору, і внаслідок чого податкова виступає із своєю заявою, що внаслідок того, що це форс-мажор, то жодні штрафні санкції за несплату податків чи за нездачу звітності не застосовуються, можна працювати без ліцензії, навіть якщо вони прострочилися, а так само не буде штрафних санкцій за невикористання касового апарату. Звичайно, паралельно разом з тим керівництво держави і податкова просить бізнес заплатити податки наперед, якщо така можливість є, і бізнес почув державу, робив величезні внески податків наперед. Вже 3 березня приймають два нові податкові закони, це законопроект 7121 і 7125, які закріплюють на рівні закону закріплену позицію податківців, яку вони озвучували раніше, тобто відсутність штрафів за невчасну здачу звітів та сплату податків, також можливість працювати без ліцензій, якщо вона закінчилась під час воєнного стану, а також відсутність штрафів за невикористання РРО. До речі, також хочу згадати, що ще тоді, коли приймали ці закони, закладали таку опцію, що ця пільга буде діяти до кінця закінчення воєнного стану, а також 90 днів після закінчення воєнного стану. Як ми бачимо, не сталося так, як гадалося, і це потім поміняли. 8 березня держава запускає процес релокації бізнесу із територій, де ведуться бойові дії. На жаль, ця релокація не набула масовості, помагали підприємствам, але дуже вибірково. Комусь допомогли, але більшості, на жаль, скористатися цією програмою не вдалося. Також вже, напевно, всі забули, як держава роздавала 6500 гривень ФОПам та найманим працівникам, тим, що були на територіях, де ведуться бойові дії. Достатньо було, щоб за вас було сплачене ЄСВ за 4-й квартал 2021 року, і можна було подати заявку в дії та отримати свої 6500 на карту єПідтримка. 14 березня з'являється досить суттєвий фундаментальний законопроект 7137-д, яким вводиться нова система оподаткування 2% єдиного податку для малого та великого бізнесу. Бізнес буде платити 2% з обороту, не треба буде платити ПДВ, а також звітність і сплату податків потрібно буде здійснювати щомісяця. До речі, цей же закон звільнив ФОПів від сплати ЄСВ, а також ФОПів на першій та другій групі від сплати єдиного податку. Зараз обіцяють пільгу по сплаті єдиного податку скасувати з 1 липня 2023 року. Як показав час, система 2% оподаткування не стала суперпопулярною, хоча нею скористалося орієнтовно 200 тисяч підприємств і досі продовжує нею користуватись. Знову ж таки, її теж хочуть скасувати з 1 липня 2023 року. Не можу нагадати і те, що цей закон встановив ПДВ на пальне в розмірі 7%, до того було 20%. Також було встановлено нульовий акциз на пальне, хоча знову ж таки ненадовго, за півроку боротьби акциз повернуть з 30 вересня. До речі, цей закон мав і певні нюанси, зокрема законом повернули фактичні та камеральні перевірки. Фактичні перевірки могли перевірити в бізнесу, чи є термінал для прийому оплати картів від клієнтів, щоб вони могли платити
платити безготівково, а також інспектор в себе в кабінеті вже міг по реєстрах перевіряти бізнес і дивитися, як він працює. 17 березня також було визначальне тим, що в Україну зайшов PayPal. Спочатку всі масово зраділи і навіть ФОПи могли підключати свої ключі карти до PayPal, але, як показав час, PayPal підключився екстрено, виключно в гуманітарних цілях і тільки для фізичних осіб-благодійників, які збирали донати в цілях допомоги Україні. Знову ж таки, ті, хто в першу хвилю PayPal встиг підключити своїх ФОПів і досі можуть використовувати, а вже після першого тижня функціонування PayPal це зробити неможливо. Березень насправді був дуже активний на податкові реформи. 22 березня також з'явився і проект закону, який дозволить підприємствам на спрощеній системі оподаткування без розмитнення завозити товари, а також без розмитнення можна буде завозити автомобілі. Цей закон набуде чинності 5 квітня. 30 березня також, до речі, голосують закон 7234, який відміняє ліміти обороту для 2%, там було 10 мільярдів обороту, а встановлять без обмежень в ліміті обороту для 2% єдиного податку. Не можу також не згадати законопроект 5542-1, яким гарантується 100% вкладу фізичним особам в банку. Тобто, якщо під час війни банк ліквідується, фізичній особі гарантується повернення 100% коштів незалежно від суми. Вже в кінці квітня з'являється законопроект 7311-д, який не приймуть, але він мав зробити, наприклад, воєнний збір 3%, це не прийняли. Але інші норми, які би мали прийняти, розіб'ють на маленькі законопроекти і потрошки все ж таки дожмуть. Зокрема, йде мова про те, що скасують безкоштовно розмитнення товарів та автомобілів, а також повернуть обов'язок зі сплати податків, і якщо ви не сплатили вчасно, почнуть штрафувати. Якраз альтернативою до цього з'являється законопроект в квітні 7360, який говорить наступне. Платники ПДВ мають зареєструвати податкові накладні до 15 липня і сплатити ПДВ, інші податки треба заплатити до 20 липня, а всі звіти подати до 31 липня. Якщо не встигли до цих строків, то далі це можна, звичайно, що зробити, але вже зі штрафами і з пенею. Тобто, виходить, що остаточно серпня 2022 року неможливо без штрафів і без пені виправляти свої помилки по звітності та по сплаті податків. 30 травня також з'являється ще одна альтернатива 7418, яка остаточно скасує безкоштовне розмитнення автомобілів та товарів. Цей закон приймуть і він набуде чинності з липня місяця. Крім того, також визнається, що ця податкова пільга була помилкою і саме тому її слід скасувати. 21 червня приймають законопроект 4279. І дозволяється відтепер завозити без сплати податків посилки до 150 євро. До того, нагадаю, було 100 євро. Тобто посилки з Аліекспресу, з Амазону, які приходять за кордоном, до 150 євро приходять без сплати жодного податку. Далі, 15 серпня, голосують продовження податкової амністії через війну. Вона була до 1 вересня 2022 року, а продовжують до 1 березня 2023 року. І, як ми бачимо, вже вона тепер знову закінчується. Тепер стає очевидно, що її продовжувати зараз, під час війни, не будуть. Хоча, як мені підказує моя внутрішня чуйка, скоріш за все після нашої перемоги, після завершення війни, ще, напевно, все ж таки одну амністію проведуть, і вона вже буде більш суворіша. До речі, в серпні 2022 року також з'являється і ідея податкової реформи 10-10-10, коли всі податки стають 10%, але контроль за сплатою податків стає суворим. Таким чином пробують нібито заключити новий суспільний договір, де платять податки всі, але плюсом є те, що сума податків невелика. Знову ж таки, конкретного законопроекту не було. На голосування в Раду такий проект не виносився, тому доля цієї реформи туманна, але періодично про це з'являються різні новини. Хочу нагадати також, що разом з реформою 10-10-10 була і реформа 10% збору за купівлю валюти з метою здійснення імпортних операцій. Тобто, якщо ви хотіли щось купити за кордоном, вам потрібно купити валюту, а на цю купівлю валюти потрібно було заплатити збір в державу 10%. На щастя, ця ідея не прижилася. Насправді, друга половина 2022 року не така вже була суттєва на податкові реформи. Мушу нагадати, що також планували ввести для бізнесу можливість відрядження на тиждень за кордон за умови сплати застави 200 тисяч гривень. Це мало працювати і для ФОПів, і для юридичних осіб, але знову ж таки це не прийняли. З осені почалася проблема з масовим блокуванням податкових накладних.
вносили деякі зміни в цю систему, але знову ж таки дотепер, вже 23-й рік, ця проблема фактично не вирішена. Можу також нагадати, що в жовтні 22-го року збільшилась мінімальна заробітна плата і відповідно до цього збільшились певні податки, наприклад, у ФОПів. Вже з того моменту і фактично дотепер, і навіть до липня місяця ми ніяких суттєвих податкових реформ не очікуємо. Хоча з липня місяця нам обіцяють повернути повністю податкові перевірки, скасувати єдиний податок 2%, а також повернути обов'язковість використання касового апарату. Якихось кардинальних податкових змін влада до кінця закінчення війни обіцяє не робити. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам зразу переходити на моє наступне відео, в якому я розповів про всі податкові зміни для ФОПів у 2023 році. Впевнений, ролик для вас буде корисним. Побачимось в наступному відео.